Ви дивитесь новини на 7-му каналі. В студії для вас працює Галина Виговська. Вітаю. Морський піхотинець загинув після вогнепального поранення у голову. Трагедія сталася у пункті дислокації бригади морської піхоти в селі Дачне, неподалік від Одеси. Попередньо постріл здійснив інший солдат з автоматом Калашнікова. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею «Навмисне вбивство». Комунальники перемотали скотчем статую з композиції «День та ніч» на будівлі Одеської мерії, щоб зафіксувати її після зіткнення із коптером. Літальний апарат нібито і пошкодив частину обличчя скульптури. Принаймні, так прокоментували у міськраді скандал зі скульптурою, яку невідомі перемотали клейкою стрічкою. Потрібно було зафіксувати якимось чином її цю частину. Тому комунальні служби зробили це на швидку руч, саме завдяки клейкій стрічці. На теперішній час ми готуємо заходи щодо реставрації цих скульптурних композицій. Відео, як у палаті інфекційної лікарні дворічний хлопець грав на підлозі, викликало бурхливу реакцію у соцмережах. Користувачі почали звинувачувати лікарів у поганому поводженні із дітьми. Ролик в інстаграмі набрав більш ніж 8 тисяч переглядів. Як розповіли у інфекційній лікарні, хлопчика звуть Іван. Він зараз перебуває на карантині. Поліцейські його забрали у нетверезих батьків. Ребенок был один, на полу один матрас, вот, там две или три игрушки, ребенок плакал, вот, и я спросила, почему у вас в больнице как бы нет памперсов, мне ничего не ответили, я говорю, а почему ребенок на полу? Он говорит, потому что он с кроватки выпадает, он упадет, себе что-то разобьет, а нам отвечать, поэтому пускай будет на полу. Вот, врачи туда заходили без бахил в палату, то есть ребенок на полу, и они ходят в обычной обуви. Ребеночек в возрасте 2 лет был доставлен к нам, как и все дети, которые остаются без опеки родителей, доставлен с актами милиции. Забрали его, как написано в акте милиции, у то ли пьяного папы, то ли у пьяных родителей. И ни вот эти дни, суббота, воскресенье, ни вчера, ни сегодня никакие родители не появлялись. Лікар пояснює, дитина лише грає на підлозі, але спить на ліжку. А от постійний нагляд няні надавати просто не можуть. Кадрів катастрофічно не вистачає. На відео відреагували одесити та закупили Івану усе необхідне. Просто хочу принести какие-то игрушки, вещи, продукты. Просто хочу помочь, как могу. Вот просто оставила своих деток, приехала сейчас на пару часов и еду обратно домой. А от корейці допомагатимуть українським в'язням розвивати розумові здібності. Для цього проводитимуть лекції та інші форми взаємодії. Представники Кореї впевнені, це також допоможе знизити рівень алкоголізму та наркоманії. У нас який підхід? Ми робимо їх щасливими, щоб вони згадали свої щасливі моменти життя. Ми допомагаємо нарощувати внутрішню силу для того, щоб вони могли самотужки подолати ці проблеми. Із злісних порушників правил паркування в центрі міста штрафуватимуть. На вулицях Одеси з'явився новий вид контролерів – паркувальні інспектори. Більше розповість моя колега Мішель Арманд. На тротуарах, пішохідних переходах та посеред проїжджої частини. Тепер з такими парковками будуть боротися не тільки поліцейські, а й співробітники міського департаменту транспорту, а саме паркувальні інспектори. Поки ми предупреждаємо про те, що такі інспектори працюють в цьому попередженні, є норма закону, є статті, по яким наші інспектори будуть составляти постановлення, є сума штрафу. Поки інспекторів тільки 3. До кінця року обіцяють збільшити штат до 6 осіб. А самі суми штрафів становитимуть 255 і 510 гривень. А ось і перше порушення. Припаркувався та не витримав 10 метрів від пішохідного переходу. До 9 вересня такі порушники будуть отримувати попередження. А ось після це буде повноцінний штраф. Водитель має право в течение 10 днів оплатить половину штрафа, і в цьому випадку постанова буде вважатися виконаною.
Если с 11 по 30 день, то водитель должен заплатить полный штраф. Если водитель в течение 30 дней не платит штрафные санкции, то наша админкомната будет отправлять постановление в юстицию на принудительное взыскание штрафа. Робота інспекторів покликана розвантажити місто від автохамів. Однак далеко не всі одесити раді нововведенням. А может быть, мы предварительно сначала построим парковку, а потом будем штрафовать? Ну, начнем с того, что мы тоже мы не подходим бездумно к этому вопросу. А то, что касается остановки и стоянки, это без учета нарушения парковок там, и тому подобное. За нарушение правил дорожного движения никто ответственности не снимал. Поэтому, если человек оставляет на пешеходном переходе свое транспортное средство, либо перекрывает тротуар для движения пешеходов, мотивує тим, що йому не хватило місця на парковці, але це не мотивація. Детальніше про роботу інспекторів і ймовірність побачити в центрі більше паркомісць. Дивіться у проєкті «Дорожні хроніки» цієї суботи о 19:25. Мішель Арманд, Валентин Мірза, 7 канал. НАБУ відкрило провадження проти екс-керівника поліції Одеської області Дмитра Головіна за статтею про декларування недостовірної інформації. Квартиру, свій автомобіль та квартиру дружини він не задекларував. До того ж, Головін нібито вказав недостовірні відомості про свої доходи. Солом'янський райсуд Києва наклав арешт на майно правоохоронця. Нагадаю, детективи НАБУ затримали Дмитра Головіна і його екс-заступника вранці 25 липня. Чиновників підозрюють у розкраданні партії цигарок на 50 мільйонів гривень, які були речовим доказом у кримінальному провадженні. Сокира, меч та алкоголь. Троє п'яних незнайомців намагалися потрапити до закладу у Лермонтовському провулку. Вочевидь, нетверезий і озброєний мечем і сокирою охоронець намагався дати відсіч нападникам і поранив їх. Медики на місці події оглянули постраждалих і надали їм необхідну допомогу. Підручник ЮНІСЕФ, де описано 7 принципів припинення насильства над дітьми, переклали українську і презентували в Одесі. Наразі від булінгу та жорстокого поводження в нашому місті страждають приблизно 18 дітей на рік. Проте, кажуть в благодійному фонді «Дорога додому» – це лише офіційні цифри, які треба множити на 5. І ось кілька основних принципів зменшення кількості випадків насильства. Створення такого середовища, де було б дітям було б безпечно, нормальне освітлення, щоб були майданчики, де дітям зручно проводити час. І інші форми активності, зміни середовища. Потім це робота з батьками і вихователями. Четвертий фестиваль «Руде місто» пройде в Одесі 29 серпня. На гостей чекає помаранчева доріжка, урочиста хода рудих та навіть конкурси. Не оминуть увагу і домашніх улюбленців. Запрошені всі, кажуть організатори. Спеціально до фестивалю партнери заходу навіть розробили шампунь для рудих. Фестиваль очень позитивный. Старт от Дюка в 17:00. Приходите с детками. У нас там будет аквагрим. Всем будут рисовать веснушки, солнышки. У нас там будет рыжая дорожка. У нас будет много интерактива. Будем выбирать короля и королеву рыжих. Будем танцевать ирландские танцы. Мастер-класс у нас там будет. Фотозоны. Приходите. А от руфери з Харкова забралися на Одеський оперний театр. Також вони підкорили готелі «Одеса» та закинутий «Кемпінський» і житлові багатоповерхівки. Відповідне відео зараз поширюється соцмережами. І таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за нашими новинами завжди можна на офіційному сайті 7-го каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726-32-26. Побачимось вже завтра.